те, як вандеїсти Івано-Франківщини нещодавно повернулися з міжнародного турніру, що відбувався у Польщі. Участь в змаганнях взяли більше 450 спортсменів. Вони представляли 4 країни – Польщу, Україну, Узбекистан та Молдову. Тож, як проявили себе прикарпатці, знає наша Ольга Нестерук. 4 золотих, стільки срібних та 6 бронзових медалей. З такими нагородами теквандисти Івано-Франківщини повернулися додому. Загалом Прикарпатський регіон на міжнародному турнірі в Польщі представляли 11 спортсменів. Вікова категорія – від 10 років до 36 і більше. І досить достойно виступили. Я вважаю, що такі турніри вони є дуже важливими для наших спортсменів, тому що вони дають змогу краще підготуватися до чемпіонатів Європи, до чемпіонатів світу. І в подальшому ми сподіваємося ще частіше виїжджати на такі турніри. 14-річного Олександра визнали кращим спортсменом. Він здобув 2 золота в різних категоріях спарингу, срібло за стрибки у висоту і бронзу в формальних вправах. Хлопець розповідає, суперники були сильними, виокремлює представників Польщі та Молдови. Змагання були на високому рівні, тому що було аж 8 даянгів. У мене було 8 боїв загалом в 2 видах спарингу. І в кожному виді різний суперник. Ну, суперники були важкі, тому що це ніби були з різних країн, і я не знав, ніби які це суперники. Наймолодшим спортсменом з Івано-Франківщини став 10-річний Остап. Теквандо хлопець займається більше 2 років. Це його перший турнір за кордоном. Я змагався з п'ятьма суперниками, 6. У мене в категорії було 45 людей. І я перші 4 рази виграв, один програв і один потім виграв, це було за 3 місце. Зараз теквандисти Івано-Франківщини готуються до нових перемог. Зокрема, планують взяти перші місця на всеукраїнському турнірі «Кубок воїна», що з 12 по 13 квітня відбуватиметься в Києві.